24 червня до нас подзвонила жінка з міста Солоніцевки Харківської області, повідомила, що у неї група дитинчат каженят, котрих вона знайшла в себе в квартирі. Це сталося тому, що вони робили ремонт зовнішньої шпарини в будинку, вони замазали цю шпарину, котра їм заважала, туди затікала вода. Вони не знали, що там живуть кажани. І кажани, котрі опинилися в пастці таким чином, вони виповзли всередину в квартиру на балкон. Дорослих кажанів, котрі вміють літати, вони випустили. Ну, на жаль, дитинчата не вміють літати, вони виповзли на наступний день, і випустити вони їх не змогли, передали їх нам. Спочатку 14, потім ще 2, і таким чином у нас загалом було 16 дитинчат рукокрилих. Такої кількості каженят у нас не було жодного разу, тобто зазвичай передають до 5 дитинчат, таких от сирот кожного року. Ну, цього року у нас просто рекорд, 16 одразу. Цей вид називається нетопир середземноморський або нетоперкуля. Живуть вони цілий рік в містах, тому не дивно, що вони жили там поряд з людьми під балконом. Вони люблять такі от маленькі шпарини, їм багато місця не треба. Вони тихенько живуть, на відміну від рудих вечірниць, котрі пищать цілодобово, і люди їх помічають і скаржаться. То ці практично не завдавали ніякого шуму. Кажани народжують всього лише 1-2 дитинчата на рік. Зараз їм близько 10-14 днів, тобто вони ще досить малі. Перші 3-4 тижні вони їдять молоко, потім поступово перейдемо на комах, і коли вони вже будуть впевнено їсти комах і літати по приміщенню, ми зможемо випустити їх на волю. Все з ними буде добре.